роки тому побачила світ книжка Тетяни Малярчук «Забуття». Її унікальність у тому, що вона одночасно втрапила і в номінацію «Книга року», і в номінацію «Золота булька», як книга, яка найменш виправдала сподівання свого читача. Про що ця книга і як її можна сприймати? Певно, її потрібно сприймати на таких от амбівалентних регістрах. Таня Малярчук говорить, що ця книга про 20 століття, про історію, яку не можна забувати. То це історичний роман? Чи, можливо, біографія? Чи альтернативна біографія? Можливо, і так. Це книга про В'ячеслава Липинського, поляка, який обрав для себе статус політичного українця і став ренегатом серед представників своєї нації. В'ячеслав Липинський свято вірить в Україну. Чи сьогодні будуть привабливі його думки? Ну, навряд чи конституційна монархія зацікавить сучасного реципієнта. Але разом з тим, він вірив в Україну. Як каже Таня Малярчук, він вірив в країну, якої немає. І недаремно вона дозволяє собі такий іронічний пас. Його Україна вмерла. Все, що Липинському залишилося, це гнів і гордість. І ще, може, орпінгтонські кури. Образ Липинського у цій книзі без флеру романтизації чи героїзації. Радше це людина-маргінал із нещасливою долею, адже поцілунок з полькою Казимирою і історія з бджолою у цьому поцілунку завершуються сімейною драмою. Гонорова полька так і не прийме українства свого чоловіка, як висновок, відчуження, розпад сім'ї. Так на мене, на історії Липинського історія у цій книзі і закінчується, бо далі Тетяна Малярчук зображає інших історичних постатей, але обов'язково додає до них якусь історію симулякр. Так, ми на сторінках цієї книги зустрічаємо у Києві Івана Франка, майже божевільного, який всім розповідає, що його переслідує привид його суперника Михайла Драгоманова, а також повсякчас обтирає руки кроозоном, отруйною речовиною. Для чого це робить авторка? Не знаю. Але це викликає дещо амбівалентне відчуття книжки. Друга частина або друга сюжетна лінія – то є історія молодої філологині, яка чомусь невідомих причин вирішила писати про В'ячеслава Липинського. Чи є тут місце біографізму? Так, є. Але ця біографія не пов'язана із українським політичним діячем, а наразі більше з самою письменницею Тетяною Малярчук. До прикладу, ми дізнаємося, що молода філологиня щодва року видає книжку оповідань. А саме з такою циклічністю з'являлися книжки самої Тані Малярчук. Отже, роман «Забуття» – це спроба нагадати про непересічного політика В'ячеслава Липинського. Але це так само і спроба нагадати про письменницю Таню Малярчук. Що їх об'єднує? В'ячеслава Липинського, молоду філологиню, яка пише про нього, певно, і саму авторку. Їх об'єднує фраза «Як не сходимою тюрмою, іду з собою».